Так, я підготувала невеличку презентацію. Зараз я поділюсь своїм екраном. Дивіться, я не повноекранний варіант обрала, тому що коли обираю повноекранний, з якихось причин я не бачу, ну, тобто не змінюються мої слайди, я навіть не бачу, що не змінюються мої слайди, тому буде, якщо зручно, в такому вигляді. Ну, напевно, спочатку представлюсь. Мене звати Софія Жеребчук. Я працюю в Державній науково-технічній бібліотеці. Я науковий співробітник Державної науково-технічної бібліотеки. Власне, нашим завданням є проведення таких вебінарів і відповіді і допомогти з відповідями на питання щодо наукових досліджень щодо їх оформлення. Ну, сьогодні вирішили підготувати метадані наукового дослідження. Знову ж залишу в кінці нашого вебінару мої контакти, і ви зможете, якщо будуть якісь питання більш конкретні, але не під час вебінару, то їх задавати, власне. Що таке метадані? Видно, так, мою презентацію, я думаю. Що таке метадані? Тобто метадані оформлює наукову статтю, то все те, що є. Тобто це і інформація про авторів, це інформація про літературу, список використаної літератури, власне, це абстракти, це ключові слова, тобто, ну, все те, що, власне, не є текстом. І, власне, наразі від правильності оформлення метаданих залежить видимість вашої роботи, залежить якість вашого дослідження в тому числі, і, ну, наскільки зручно буде користуватися іншим вченим вашою науковою роботою. Тобто метадані – це ОРКІД, як ви знаєте, наразі це, ну, власне, те, що я сказала. Метаданими також є і ICCN, тобто всі ті атрибути, які стосуються наукових журналів, які стосуються, от, наприклад, ICCN, DOI, якщо це для наукових журналів, також і для DOI для статей, DOI для наукового журналу, цитування, це все є метадані. Тобто вони поділяються, ну, власне, метадані для статті, це назва, прізвище автора, ОРКІД, афіляції, анотації, ключові слова, DOI і все інше. Ну, і для журналу це ICCN, копірайт, видавець. Таким чином. Якщо говорити про ОРКІД, ви, напевно, всі його також використовуєте і знаєте. Тобто це числове значення, яке допомагає яке, власне, допомагає нам робити своє прізвище в машинозчитуваному форматі, і це код для ідентифікації науковця. Тобто, якщо ваше прізвище, ну, наприклад, чи китайською, чи українською, чи будь-якою іншою мовою, яка, ну, не латиницею, пишеться досить складно, транслітерується досить складно, то саме ОРКІД допоможе ідентифікувати вірно науковця, уникнути плутанини з його афіляціями, уникнути плутанини з написанням таке інше. Тобто ідентифікатор чітко вказує на дослідника. Для чого ми наразі використовуємо ОРКІД, також ви всі, напевне, знаєте. І якщо ви також всі знаєте, що Державна науково-технічна бібліотека зараз являється лідером консорціуму ОРКІД, ми створили свій консорціум, він є 35-м серед світових консорціумів, і якщо ваше наукове установище не є членом консорціуму ОРКІДу, то ми просимо долучатися, тому що це безкоштовна опція, яка дасть вашому науковому закладу, на вашому закладу вищої освіти, провести ту роботу безкоштовно, яку за допомогою ОРКІД, яку зараз проводять, власне, всі інші консорціуми за досить непогані кошти, для того, щоб уникнути, ну, власне, для того, щоб привести у відпорядок і профілі своїх вчених і профілі, власне, своїх наукових установ. Тому, якщо ви зацікавлені, звертайтеся знову ж таки до нас, досить буде
корисно. Якщо говорити про список літератури, є, ви знаєте, різні стилі оформлення літератури. Це і АПА, і Ванкувер, і є різні ДСТУ, які затверджені, наші вітчизняні ДСТУ. Однак, ну, власне, як я це роблю, тобто я спочатку обираю тут той журнал, в якому буде публікуватися дослідження, а вже потім оформлюю список літератури відповідно до вимог журналу, тому що немає певного уніфікованого стилю для списку літератури. Окрем, але знову ж таки, є програми для роботи з бібліографічною інформацією, і ну, от, тими, які найбільше користуються, які я можу рекомендувати, це Менделей та Зотеро. Вони безкоштовні, вони зможуть, щоб ви вручну не розставляли там список літератури, щоб ви вручну не оформлювали в різних стилях. Тобто ці дві програми, вони з легкістю допомагають впоратися з оформленням літератури. Перстатейки, тому ну рекомендую саме Менделей або Зотеро. Можливо, якщо ви користуєтесь іншими, ну також чудово, тобто просто ці програми полегшують її оформлення. Мова. Наразі багато, ну, наразі, якщо для того, щоб бути мати успішне дослідження, потрібно публікуватися саме англійською мовою. Це мова світової наукової комунікації, тому вважаю, що наразі є багато інструментів для того, щоб мова вашої статті, навіть якщо ви ну не perfect speaking English, ви могли скористати інструменти, якими знову ж таки користуюся, коли є інші багато інструментів за допомогою штучного інтелекту, досить, ну, досить зручно оформлювати і саму статтю, і будь-які там метадані. Те, що потребує перекладу, тобто за допомогою штучного інтелекту, зараз досить якісно це можна зробити. І якщо говорити про журнал, тобто як знайти журнал відповідний до вашого дослідження, а потім уже оформлювати літературу і інші метадані відповідно до вимог, то я рекомендую, ну, я користуюся двома інструментами, це Scimago. В Scimago є така, от ви зверху бачите панель, вона чорно-помаранчева, тобто там можна обрати журнал відповідно до квартелю, відповідно до тієї сфери, яка вам потрібна, тобто прочитати про цей журнал відгуки, там є внизу навіть чат, де є різні відгуки користувачів про цей журнал, тобто бачити його рейтинги і таке інше. Тобто перший інструмент, яким я користуюся, коли шукаю якийсь журнал, це Scimago. І Scimago побудований, власне, на інформації, яка є в Скопусі. Тобто це надбудована над Скопусом, і саме цей інструмент, крім всього іншого, він дозволяє там, рейтингувати, ранжувати журнали відповідно до тих потреб, які вам ну, потрібні. І інший – це Clarivate Master Journal List. Знову ж таки, він побудований, це власники вже Clarivate цього списку, він побудований на Web of Science, інформація, яка є в Web of Science Core Collection. І знову ж таки, відповідно, як і в Scimago, там можна шукати за різними напрямами, за квартелями і таке інше. Ну і відповідно до того, який журнал ви вже знайшли, тобто відповідно до того ви будуєте, вибудовуєте метадані за тими вимогами, які є у певного журналу, тому що, як я вже сказала, в різних журналах бувають різні вимоги, тобто це ключові слова можуть бути наприкінці, ключові слова можуть бути там на початку. Нещодавно подавала статтю в сільськогосподарський журнал, де вимагалися, окрім ключових слів, ще вимагалися там ключові слова, які в певному, ну, окремо ключові слова, які саме є в системі Агріс, це відповідна система для сільськогосподарських наук. Тому, ну, вимоги кожного журналу, ну, є якась уніфікована особливість, тобто зараз, наприклад, без Оркіду дуже, дуже тяжко, знову ж таки, подати в якісний журнал свою статтю, якщо у вас немає Оркіду чи Оркід, який ви не користуєтесь. Досить тяжко знайти той журнал, який ну, без Оркіду буде працювати з статтею. Знову ж таки, DOI, вимога DOI на
Наразі вона не є показником якості, ідентифікує ваше наукове дослідження. Тому, якщо, наприклад, там тези наукової конференції, які не мають DOI, ну вони не показують якість власне самих тез наукової конференції, але це означає, що ваші тези мало хто знайде, мало хто побачить, крім вас самих, тому що, ну, наприклад, у нас нещодавно була конференція, нещодавно в травні місяці була конференція по антарктичним дослідженням, і були дуже круті вчені, дуже хороші виступи, було все, ну, чудово. Але тези цієї конференції містяться на сайті Інтерфейс в якомусь певному місці, і ну, тобто, воно не дуже гуглиться, воно не шукається. Тобто, лише люди, які знають, де містяться ці тези, можуть їх знайти. Ну, тобто, сенс конференції як засобу наукової комунікації він втрачений, тому що ну, от крім тих людей, які там власне побули, вони не зможуть ним скористуватися. Тому DOI це ну ті метадані, які не зовсім вказують на якість власне наукових досліджень, але ті метадані, які в сьогоднішньому світі, де все ну, має бути в машинно-зчитуваному форматі для того, щоб бути уніфікованим і знайденим, ну знову ж таки, то ну от воно має бути. Тому ну якось так я спробувала розповісти якісь ключові елементи. Я думаю, що краще зараз перейти до спілкування. Якщо у вас є запитання, будь ласка, я зараз спробую зупинити свій екран. І якщо є запитання, то будь ласка, чи задавайте в чаті. Чи підіймайте руку? Я зараз спробую, бо я перший раз, власне, адміністраторша цього всього одночасно. Тому зараз я напишу свій емейл. Якщо будуть якісь питання, буду рада на них відповісти. Щодо ОРКІДу, щодо оформлення метаданих, щодо інструментів, якими користуватися. Тому залишаю свій емейл, залишаю свій мобільний, але якщо можна, то краще користуватися вайбером, тому що часто бувають знову ж таки якісь зустрічі, то ну, я більш оперативно реагую на вайбер. Тому, будь ласка, якщо є запитання, то задавайте. А що саме про оформлення даних досліджень? Тобто даних це, ну, яких даних? Якщо ми говоримо про метадані, ну, в принципі, я досить, ну, цю презентацію я лишу на сайті, ми зробимо такий окремий постик невеличкий на сайті і в Фейсбуці про сьогоднішній захід, де там буде презентація. Презентація буде записано те, що я говорила, але знову ж таки, якщо ну і напишу більш конкретно текстом, що напишу більш конкретно з прикладами, все те, що я ну сьогодні розказувала. Але ну, якщо ми говоримо про метадані, тобто ну і окремо ну, будь-який журнал він вимагає по-різному, тобто, але в будь-якому журналі, при будь-якому там оформленні дослідження, метадані мають складатися. Ну, перше, це те, що ви пишете, це своє прізвище, ім'я. По батькові, ну по батькові це не завжди, але знову ж таки звертайте увагу на те, що якщо журнал не потребує вашого оркіда, який ну правильно вас ідентифікує, то ви скрізь пишіть своє прізвище, ну чітко і правильно, тому що моє прізвище воно може писатися будь-як англійською мовою. Там, ну, я сама десь пробувала десь 4-5 варіантів. І тоді в Скопусі, ну, наприклад, якщо журнал індексується в Скопусі, то ну, і навіть якщо він не індексується в Скопусі, то створюється, ну, наприклад, в будь-яких базах даних створюється декілька ваших профілів. Наприклад, от мій один колега, він один раз написав своє прізвище і Дмитро, ну, ім'я Дмитро в одній статті, і під, ну, в профіль в Скопусі, а журнал був той, який індексується в Скопусі, і підтягнувся окремо його профіль один. Прізвище і Дмитро, це був один профіль, і один раз він писав статтю в також в журнал в Скопусі, то і окремо був, ну, написав де, тобто скорочення, де з крапочкою. Тепер в нього він має два профіля в Скопусі, одне де з крапочкою, одне Дмитро, і відповідно на одному профілі там у нього три статті, на іншому профілі 5 статей, і знову ж таки людина шукає
знаходили, це що у нього або дві, або п'ять статей, хоча ну, загалом у нього сім. Тому, коли оформлюєте, наприклад, прізвище, оформлюєте ну, там, свої метадані особисті, персональні, то ви ну, пишіть це прізвище один раз постійно однаково, постійно пишіть своє ім'я, ну, типу, чи Софія, чи Ес, чи ще якось. Тобто не змінюйте написання, різні написання, тому що це створить проблеми, знову ж таки, ну, от, і то буде профілі. А щоб уникнути цього, є власне Оркід, але я наскільки це журнал, більшість вимагає Оркід, але не всі його вимагає і не і ідентифікує саме з прізвища. Тому ну, наступне це якщо ви будете оформлювати свої метадані відповідно використовуючи Оркід, є такі випадки, коли ну давайте будемо чесними, багато професорів просять своїх аспірантів і студентів, щоб вони їм створили Оркід. І взагалі не знають, ні на який ML це було створено, ні пароль, нічого. І потім, коли ну, приходиться до діла, потрібно таки користуватися Оркідом, а студента вже ну, немає, починають створювати ну, ще один Оркід. І цього також не можна робити. Тобто потрібно звернутися в саппорт, тобто службу підтримки Оркіда, тому що коли у вас декілька профілів Оркіда, знову ж може трапити ситуація, коли одні статті у вас там на одному Оркіді, інші статті на іншій. І це означає, що ну, ваш науковий доробок щіплюється по різним профілям, і та людина, яка, наприклад, шукає ну, з різною метою, з метою наприклад, з вами якесь наукове співробітництво, наприклад, взяти у вас науковий проект, або, наприклад, якийсь менеджер, який ну, від науки, який хоче оцінити ваш науковий доробок, він це буде оцінювати, зробить неадекватно, тому що він буде бачити не, ну, не весь ваш науковий доробок, тому до персональних метаданих, до написання прізвища, до Оркіду носить досить серйозно не створювати дублі і ну, грамотно, власне, завжди прописувати свої наукові метадані. Що стосується, ну, тобто, там абстрактів, я забула українською, як абстракти, ну, тобто це невеличка анотація. До статті і ключових слів, знову ж таки, вимоги тут абсолютно різні у різних журналів, монографій і, ну, тих видань, куди ви це подаєте. Да, я бачу питання зараз. Знову ж таки, тобто, ну, це буває там від 100 символів до 1500 символів. Тобто це ви орієнтуєтеся в цьому написанні лише на вимоги певного журналу чи певного наукового видання, куди ви це подаєте. Даєте єдине, що з ключовими словами досить потрібно бути уважними, тобто не писати їх навмання або на відчеписі, як то кажуть, тому що знову ж таки, якщо один вчений шукає іншого вченого собі там в науковій колаборації, я коли шукала там то також собі колег, ну для того для певних цілей для участі у конференції, то я в скопусі я шукала за ключовими словами, тому що мене цікавила певна там ну тема, тематика роботи, яка ну мені була потрібна. Тому якщо написати щось таке, що ну просто аби було, то воно знову ж таки досить погана ідея, тому що зазвичай ну, одні люди іншують інших людей, саме використовуючи ключові слова. Ну а список літератури я вже сказала. Тобто є різні стилі оформлення. Ну і зазвичай, якщо це наші журнали, які там категорії Б, або знову ж таки якісь наші українські монографії, то вони використовують ДСТУ відповідно. А якщо це міжнародний журнал, то це стиль або Ванкувер, або АПА. Ну це більше розповсюджені стилі оформлення літератури, але ну от і ну, наприклад, Менделеєв інструмент, він знову ж таки допомагає оформити в тому стилі, який ви там, ну, ВАПА і Ванкувер, він вам точно допоможе ну, оформити ваш список літератури. Так, підкажіть, будь ласка, в яких міжнародних сховищах краще розміщувати, зберігати метадані своїх наукових робіт? Ну, власне, якщо мова йде про припринти, то архів X, ну, досить непогана, там, ResearchGate, ну, хороші. Але ну, знову ж таки, ResearchGate, архів X, вони ж, ну, в принципі, вони все туди можна зберігати свій весь науковий доробок разом з метаданими, звісно, і, ну, і знову ж таки, там зберігається ваше авторство, і, ну, ви можете навіть до опублікування своєї роботи, ну, як роблять зараз на Заході, ну, на Заході зараз є така
модна тема, що відходять, ми розповім, ми в Державній науково-технічній бібліотеці, ми створюємо журнал, ми хочемо, щоб цей журнал був якісним, і ми працювали над гарною редакторською колегією цього наукового журналу. І була така ідея запросити одну із зірок наукометрії, Люду Вальдману, в редколегію, але він відмовився, тому що не тому, що він не хоче там з нами мати ніякого зв'язку. Ні, він сказав, що він вважає, що науковий журнал як спосіб комунікації науковий взагалі відмирає, і зараз на Заході уже і що, в принципі, це там вчорашній день, і зараз саме більш актуально це зберігати свої наукові доробки саме на, як припринти, на тому ж ResearchGate, на ArchiveX, і там є змога, знову ж таки, це безкоштовно, це, немає ніякої прив'язки до всяких індексів Гірша і інших там якихось метрик, які, знову ж таки, заганяють якісь в рамки, і це дає змогу дискутувати з іншими науковцями на одному рівні, на одній площадці, тобто зараз, така є тенденція у відкритій науці про те, щоб розміщувати саме препринти і відходити від наукових журналів. Але я думаю, що це справа не одного дня, тобто наукові журнали ще довго житимуть. Але просто власне на заході препринти вони є важливою складовою наукової комунікації. Тому, власне, якщо говорити про весь науковий доробок, то я, наприклад, рекомендую ArchiveX або ResearchGate, досить хороші площадки, якими користуються там значні і досить круті науковці Заходу. Розкажіть, будь ласка, про метадані електронного видання, зокрема, якщо науковець хоче опублікувати монографію, які особливості? О, я не готова говорити про монографію. Якщо можна, я трошки ще проконсультую з колегами і напевне, я додам це просто в ті матеріали, які ми опублікуємо після сьогоднішнього заходу, тому що правда, я не готувалася до монографії. Я чесно не знаю, і як вважати, яким чином там якісна монографія чи неякісна, я проконсультуюся з колегами відповідно, і ми цю інформацію я дам просто в матеріалах після заходу. Я просто не готова. Точно знаю, що має бути ICCA, тобто має бути зареєстрована в будь-якому випадку. Вона має бути зареєстрована, навіть якщо в електронному вигляді. Знову ж таки, мають бути і DOI, і має бути всі інші атрибути, тобто якісно оформлені метадані, які в статті, але власне, все інше я допишу, тому що не готова. Так? О, Софія. Так, якщо більше питань немає, я тоді лишу свої контакти ще раз. Телефон зараз я лишу. Якщо немає якихось питань, то матеріали ми лишимо на сайті. Якщо будуть питання, буду рада відповісти і на емейл. Я його кожного дня перевіряю, відповідаю. І якщо оперативно щось телефон, краще вайбер, тому що дуже багато різних семінарів, тому можу ігнорувати. Так, це мій номер. Дуже вдячна, що прийшли на семінар. Тоді до зустрічі.